Любі брати і сестри, Бог дозволив нам бути на цьому місці. Давайте скажемо слава Богу. День сьогодні працювали, на роботі були. Можна було б залишитися вдома, правда? Але ми першу пісню співали таку: «Люблю, Господь, Твой дом». Я думаю, багато із нас, може всі, ми вже заскучали за цим домом Господнім. Тому що, брати і сестри, це місце, де прибуває Господь славою своєю, де являється Його благодать. І Давид одного разу в нього, він сказав такі слова, в нього теж таке було бажання, каже: «Одного я просив у Господа, того тільки іщу, щоб мені прибувати в домі Господнім». Брати і сестри, Господь сьогодні дозволив нам бути на цьому місці. І я хотів би, щоб ми не мовчали, щоб наше серце, наші уста, вони були переповнені подяки Господу, тому що Він один достойний слави. Він заботиться про нас. Він не оставляє нас на нашій життєвій дорозі. Коли приходять переживання в наше життя, коли на наших очах сльози, Він є, ми співали про Духа Утішителя, Він не оставив нас сиротами, Він подав Духа Святого для нас. Він піклується про нас кожен день нашого життя. Чи немає за що нам прославити ім'я Господнє? Тому, брати і сестри, хай надалі благословить нас Господь. Хай наше серце буде переповнене подяки нашому Господу. І коли будемо схиляти коліна, хай і серце наше з глибини лине славу Йому за Його велику заботу для кожного із нас. Впродовж нашого служіння буду читати Слово Господнє. Перша книга царств, перший розділ, будемо читати з 9-го вірша. «І встала Анна після того, як вони ели і пили в Силоме, или же священник сидел тогда на седалище входа в храм Господень, и была она в скорби души, и молилась Господу, и горько плакала, и дала обед, говоря: Господи Саваоф, если ты презришь на скорбь рабы твоей, и вспомнишь обо мне, и не забудешь рабы твоей, и дашь рабе твоей дитя мужеского пола, то я отдам его Господу на все дни жизни его, и бритва не коснется головы его. Между тем, как она долго молилась пред Господом, Или смотрел на уста ее, и как она говорила в сердце своем, а уста ее только двигались, и не было слышно голоса ее, то Или счел ее пьяною, и сказал ей Илий: доколе ты будешь пьяною, вытверзись от вина твоего. И отвечала Анна и сказала: нет, господин мой, я жена скорбящая духом, вина и секера я не пила, но изливаю душу мою пред Господом. Не считай рабы твоей негодной женщиною, ибо от великой печали моей и от скорби моей я говорила доселе. И отвечал Илий и сказал: иди с миром, и Бог Израилев исполнит прошение твое, чего ты просила у него». Друге місце прочитаємо, 3 книга царств, 14 розділу, з 1 вірша. «В то время заболел Авия, сын Иеровоамов, и сказал Иеровоам жене своей: встань и переоденься, чтобы не узнали, что ты жена Иеровоамова, и пойди в Силом. Там есть пророк Ахия. Он предсказал мне, что я буду царем этого народа. И возьми с собой 10 хлебов и лепешек и кувшин меду, и пойди к нему. Он скажет тебе, что будет с отроком». Жена Иеровоама так и сделала. Встала, пошла в Силом и пришла в дом Ахии. Ахия уже не мог видеть, ибо глаза его сделались неподвижным от старости. И сказал Господь Ахии: вот идет жена Иеровоама спросить тебя о сыне своем, ибо он болен. Так и так говори ей, она придет, переодетая. Ахия, услышав шорох от ног его, когда она вошла в дверь, сказал: войди, жена Иеровоамова, для чего тебе было переодеваться? Я грозный посланник к тебе. Еще одно место прочитаем, это 2 книга царств, 22 раздел, с 23 вірша, слова Давида: «Ибо все заповеди Его предо мною,
і от уставу його є не відступав, і був непорочен пред ним, і остерігався, щоб не согрішити мені. І воздав мені Господь по правді моєй, по чистоті моєї пред очами Його. С милостивим ти поступаєш милостиво, с мужем іскреним іскрено, с чистим чисто, а с лукавим по лукавству Його. Брати і сестри, всім нам дуже знайомі місця і слова Господнього. Ми знову наближаємося до молитви, ми знову будемо зараз схиляти наші коліна перед нашим Господом. І свого часу муж Божий Міхей задався таким питанням, з чим мені пристати перед Богом Небесним? Браті і сестри, з чим ми зараз будемо приставати перед Богом Небесним? Я прочитав два місця, дві історії, дві жінки. Щось в них є дуже схоже таке, брати і сестри. Дві жінки явилися перед Боже лице. Перше місце, яке ми прочитали про Анну, Боже Слово каже нам, що вона прийшла в дім Божий і гірко плакала. Брати і сестри, чому плакала Анна? Тому що було чому плакати. Боже Слово каже нам, що суперниця сильно огорчала її. І це не раз і не два було в житті її. Вона сильно огорчала, тому що в тамтої, ми знаємо, були дітки, в це її не було. Її було дуже боляче. А вона її оскорбляла, і вона прийшла в дім Божий. Вилити серце своє, вилити душу свою пред Господом. Молилася, Боже Слово каже нам, що тільки губи її шевелилися. І оце Ілій священик подивився на нього, побачив її. І сказав такі слова: скільки ти будеш п'яною, витверзися від вина твого. Браті, сестри, я не знаю, як би я поступив. Я не знаю, як би ми поступили, якби ми почули такі слова. Ми прийшли в дім Божий. Ми виливаємо серце наше перед нашим Господом. У нас є переживання, які то і служителю такі слова до нас говорить. Але, брати і сестри, що ось ця жінка говорить? Це не вона говорить, це смирене серце говорить, іскрене серце. Не почитай мене такою негодною жінкою. Я та, яка виливаю душу мою перед Господом. Я плачу, в мене нужда, в мене переживання. Не читай мене такою негодною жінкою. І ми читаємо, що сказав оцей чоловік, Ілій, слова благословіння. Іди, хай Бог ісполнить твоє желання. І, брати і сестри, ми читаємо далі, що вона пішла. Пішла благословена Господом. Прийшов час, народжується прекрасний хлопчик, за якого ми сьогодні чули. Віддана до Вірсавії, узнали, що Самуїл удостоївся бути пророком Господнім. Браті і сестри, прийшла перед Боже лице, смиренним, сокрушеним серцем, з іскреним серцем. І Бог подивився на нього, і Бог дав пожеланню серце її. Друге місце ми прочитали. Жінка також прийшла перед Боже лице. Це жінка Єровама. Ми читаємо, брати і сестри, що свого часу Господь сказав через оцього пророка, що Єровам буде оцим царом над Ізраїлем. Єровам це пам'ятав. Брати і сестри, ми знаємо життя Єровама, воно було не святим життям. Ми знаємо, як він поступав негодно перед очами Господньому. Прийшли переживання, прийшли трудності в життя його. Єровам біжить до Господа. Він каже до жінки своєї: піди, переодінься, піди, там є пророк Господній, він скаже, що буде з хлопцем, візьми там щось в руки свої, брати і сестри. Але ми псалом такий співаємо: от глаз Господніх не можемо ми скритися, ні. Все вони бачать, все вони знають. І ми читаємо в Слові Господньому, коли наближалася ця жінка в дім пророка Господнього. Господь вже говорить цьому старенькому пророкові: вона прийде, но прийде переодіта, прийде не з іскреним серцем, прийде не з смиреним серцем, скажи їй так і так. І, брати і сестри, коли вона прийшла, а цей старенький пророк Господній, вже очі його від старості, він вже не міг бачити, але його духовні очі були відкриті. Коли він почув шорох оцієї жінки, що вона йде, каже: заходь, жена Єровама, зачем тебе було переодіватися? Я грозний посланник тебе, піди, скажи Єроваму, так і так буде. І ми далі читаємо, брати і сестри, строге слово Господнє. З іскреним поступить Господь іскрено, з чистим чисто, а з лукавим по лукавству його.
Браті і сестри, ми будемо схиляти зараз наші коліна. Ми хочемо, щоб нашу молитву вислухав Господь. Ми хочемо пережити Боже благословення на цьому місці. Але Він сьогодні бачить наше серце. Никогда, никогда не получишь прощения, автор на псалму каже, если нищим к нему не придешь. Два человека вошло в храм молитися, мы читаем на сторінках Евангелия, фарисей и митар. Ми знаємо молитву цього фарисея. Боже, я дякую тобі, що я не такий, як інші. Я там пощуся, даю десятину. Ми знаємо цю молитву. Браті і сестри, ну ми читаємо, як молився митар. Він прийшов перед Боже лице з іскреним серцем. Боже, будь милостивий до мене грішного. І Боже Слово каже нам, що він пішов більше оправданий, тому що всякий, хто підноситься, він буде понижений. Хто понижає себе, його возвисить Господь. Браті і сестри, я хотів би разом з вами пережити сьогодні Божу благодать. Ми вже її переживаємо частково, але браті і сестри, Бог є набагато більше. Він хоче нас благословляти, Він хоче виливати свою благодать. Але Він сьогодні шукає кроткого смиреного серця перед Господом, щоб ми були такі. Ми читаємо, коли Петро, люблячий ученик Ісуса Христа, перед страданнями Христос його попереджав, каже Петро, прийде час, ти відречешся від мене. Но Петро говорив, ні, Господи, ніколи цього не станеться, хай усі, я готовий на смерть. І ти за тебе. Але, брати і сестри, ми знаємо, що сталося. Прийшов цей час, коли взяли Ісуса Христа, то Боже Слово каже нам, що він клявся і божився, що не знає його. Але коли Христос подивився на нього, коли Христос подивився у вічі його, то Боже Слово каже нам, що він сповнив ці слова і вийшов і гірко заплакав. Взяли Ісуса Христа, ми знаємо, убили, розп'яли, похоронили. Він воскрес і являється ученикам. Вже після свого воскресіння там, біля Тіверіадського моря, коли сидять ученики, така мирна обстановка, горить огонь. І ось слова Ісуса Христа до Петра. Симон, Іонін, любиш ли мене? Господи, я люблю тебе. Вдруге Христос запитує Симон Іоне, чи любиш мене? Господи, я люблю тебе. Ніжний голос Ісуса Христа втретє звучить. Симон Іонін, любиш ли ти мене? І сказано, браті і сестри, що опечалився Петро. Засмутився Петро і каже, Господи, ти все знаєш. Ти знаєш, що я люблю тебе. Браті і сестри, в цих словах ти все знаєш. Ні, не оправдовувався він. Не казав я, ну не міг, як-то не устояв, злякався, відрікся від тебе. Господи, ти все знаєш. Браті і сестри, не уставив його Господь. Тому що з іскреним серцем прийшов перед Боже лице. І Боже Слово каже нам, щоб ми приходили в нашій молитві з іскреним серцем до нашого Господа. Боже Слово каже нам, що смиреним Господь дає свою благодать. Ми наближаємося до цих днів, коли будемо згадувати, брати і сестри, в недільний час, коли Дух Святий зійшов на Першу апостольську церкву. Ми хочемо не згадувати, ми хочемо переживати Божі благословення, ми хочемо бачити працю Духа Святого в наших служіннях. Але Господь каже, брат переді мною говорив, що є умови. Господь хоче, щоб ми йшли до нього такі, як є. Можливо, що-то сталося в нашому житті. Можливо, де-то не устояли, де-то нарушили волю Господню, де-то відріклися своїм життям від нашого Господа. В нього є милість сьогодні для твоєї і моєї душі. Ми будемо схиляти наші коліна в глибині серця нашого, в сльозах прийдемо перед Боже лице. Браті і сестри, не будемо передіватися. Прийдемо і скажемо, Господи, там і там був не таковий, там і там нарушив волю Твою, там не послухався слова Твого. Прости мене, омий, оправдай, посіти моє серце, благослови мене, чи не благословить Господь. Хай благословить нас Господь. Схиляємо коліна, будемо молитися. Амінь.